Привіт! Вітаю вас на каналі ArtPro. Сьогодні покажу вам, як легко намалювати смачного кавуна. Це буде яскраво і просто, тож давайте почнемо. Підготуйте папір, простий олівець, гумку, пензлики, фарби гуаш. Для початку виконаємо начерк. Першою проводжу лінію горизонту. Кавун схожий на м'ячик, тож почнемо з основної форми. Намалюємо овал розміром майже як аркуш. Не переживайте, якщо він не ідеальний. Кавуни бувають різних форм. Поруч окреслюю скибку кавуна, але вона розташовується трішки нижче від кавуна. Ось така форма схожа на півмісяця. На колі кавуна з протилежних боків намічаю точки зверху і внизу. Потім малюю тонкі смужки по всій довжині овалу, сполучаю їх у точках вгорі та внизу. На скибці малюю лінію зовнішньої зеленої оболонки. Зараз я малюю рушник, що розташовується під кавуном та за ним. Перш ніж розпочати розфарбовувати, визначаємося, з якого боку джерело світла. На нашому малюнку світло падатиме з лівого верхнього кутка. Спочатку фарбую жовтим кольором, ось такими широкими мазками. Коричневою фарбою прописую затінені частини тканини під кавуном. Перехід кольору від жовтого до коричневого роблю охрою. Не бійтеся змішувати між собою фарби в процесі нанесення мазків. Так утворяться нові відтінки. З правого боку тканина потрапляє в тінь,
Тут буде більше темних відтінків. Поверхня столу в мене бежева. Одразу мазочками додаю краплину коричневої фарби під скипкою і під тканиною. Розтягую цей відтінок по поверхні столу. Для світло-зелених або салатових ліній на кавуні змішайте лимонну і краплинку зеленої фарб. Різного розміру мазками відтворюємо характерні кавуну лінії. Сміливо виходжу за межі ліній простого олівця, імітуючи рвані краї. Зараз черга темно-зелених ліній. Заповнюю залишені білі фрагменти шкірки кавуна. Таким чином, щоб лінії чергувалися темно-зелена, салатова і так далі.
Ось цей бік кавуна потрапляє в тінь, тому тут затемнюю яскравий колір. Додаю темнішого відтінка салатовим лініям. Червоний колір скибки вгорі світліший. Тут більше жовто-гарячих мазочків. Далі поступово додаю червоного кольору. Тут ви бачите, як я чергую світлі і темні відтінки. Не бійтеся давати кольору розтікатися. Фарби там, де тканина, підсохли. Додаю ще тіней. Вони тут більш густіші. Роблю вигін тканини більш виразним. Додам ще коричневих відтінків під скибку на столі. Додаємо синіх фарб в тінь на кавуні. Білий колір потрібний для відблиску на лівому боці кавуна. Ось так злегка проводжу з боку лінію з рваним краєм. Задній фон домальовую темно-зеленою фарбою. З цього боку колір буде густим і темним. Малюємо його мазочками. Зробіть затемнення під тканиною. З цього боку у нас джерело світла, тому тут фон має світлі відтінки. Розріджуємо фарбу водою і отримуємо прозорий світлий зелений колір. Ближче до кавуна все ж додаю густого зеленого кольору.
Не бійтеся повертатись до вже промальованих фрагментів. Додавайте кольору, тіней там, де їх не вистачає. Прописую зріз скибки. Внизу більше темних відтінків. Змішуємо білу і краплину жовтої фарб, щоб додати світліших відтінків на більш освітлені частини тканини. Вирішую трішки висвітлити охрою густу тінь під кавуном. Промальовуємо білі відблиски на кавуні та на скипці. Вони додадуть об'єму. Злегка розтушовую білила, щоб вони мали прозорість. Темно-зеленим кольором прописуємо шкірку на скипці тоненькою лінією. Більш виразною зробити тінь на кавуні нам допоможе темно-синя фарба. Розтягую мазки по темній смужці кавуна.
Для світлих смуг зелену фарбу розріджую. І ось тут ми бачимо, що червона фарба на скипці вже просохла. Тому можемо вимальовувати зернятка. В мене вони будуть темно-коричневого кольору. Не забуваємо про бліки на маленьких зернятках. Виконаємо їх, поставивши маленькі крапочки білими фарбами. А на сьогодні все. З вас підписка, лайк і не забудьте поділитися відео. До нових зустрічей!